Пане Варено, будь ласка, нагадайте, як проходить онлайн-навчання, бо батьки кажуть, що не завжди є матеріали. Це заздалегідь записані уроки, чи це онлайн, як відеоконференція? Як це відбувається? Уроки і навчання, яке організується закладами освіти, може відбуватися в різних формах, але безумовно у кожної родини має бути доступ до записаних відеоуроків, які розміщуються на сайті Департаменту освіти та науки. На цьому сайті є зараз всі уроки, які за програмою мали бути пройденими до карантину. Абсолютно всі, навіть ті, хто казав, що перші викладені уроки не відповідають їх персональному плану. Нагадую, що зараз школи автономні в цьому питанні і мають повне право самостійно перебудовувати навчальні плани та програми. З урахуванням того, що був карантин, хтось пройшов тему раніше, хтось пізніше, але так чи інакше, зараз є всі уроки до карантину. І взяти їх можна на сайті Департаменту освіти. Крім того, ми дуже вдячні тому каналу, який записує відео заняття для всього міста, у нас це Одеса Інформ. Крім того, зараз вже до занять у відеоформаті долучились дитячі садочки, і на сайті департаменту зараз всі мами, у кого є діти дошкільнята, можуть взяти відеозаписи занять для дошкільників. Після карантину я впевнена у збільшенні кількості тих вчителів, які ведуть уроки онлайн. Вони не зобов'язані цього робити, але це є найбільш ефективний метод праці під час карантину, оскільки дає можливість зворотнього зв'язку з дітьми. І заняття, які ведуть вчителі онлайн, вони зараз будуть відпрацьовувати на доступних безкоштовних платформах. Ми таким же чином ведемо наради між собою та з директорами шкіл, а ті в свою чергу з педагогами, тому проблем з цим має бути менше. Але тим не менше прошу з розумінням ставитись до того, що не кожен вчитель виходить онлайн, ще раз підкреслюю, він не зобов'язаний цього робити, але це дуже і дуже корисна практика, яку сьогодні все більше вчителів застосовують. У нас є достатньо матеріалу на сайті, він буде поповнюватись після карантину, звичайно. Крім всього того, що я перелічила, відеоуроків, посилань на корисні сайти, у нас вже є поради психолога, практичного психолога, для мам, які працюють, які сьогодні залишають дітей вдома, і для педагогів, яким складно вийти онлайн. Тому дуже рекомендую переглянути також на сайті Департаменту освіти та в соціальних мережах. Чи є цифри, скільки наразі вчителів зголосилися проводити уроки? Ні, таких цифр не може бути, їх 17 тисяч, відслідковувати, хто персонально виходить на зв'язок, це практично неможливо. Але я дуже вдячна батькам, які навіть на моїй сторінці в Фейсбуці викладають подяки своїм вчителям, які дійсно працюють ефективно в онлайн-режимі з дітьми. І запитання з приводу продуктових наборів, які сьогодні обговорювалися. Можете, будь ласка, уточнити, кому саме їх будуть надавати? Ну, мені здається, це потрібно уточнити у китайської Іліни, але можу вже сказати, що це однозначно родини, які стоять на обліку у територіальних відділах Департаменту соціальної політики. Крім того, є вже таке рішення, що це в першу чергу будуть багатодітні родини, діти яких також є відвідувачами наших закладів освіти і безпосередньо для них і закуповувались ці продукти. Тому тим родинам, в яких багато дітей, які є найбільш вразливими, зараз перші набори підуть туди. То есть, я правильно понимаю, що це були ті продукти, які закупались в садики, да? Да. В садике или в школе? Если, школу нет. Же сами они покупают. Нет. Нет. Мы говорим, если мы говорим о тех продуктах, которые сегодня Департамент образования передал Департаменту социальной политики, то это только садики, потому что школы не закупают продукты. Школы закупают услугу. Да. Соответственно, продукты заранее туда не завозятся, и оттуда нечего вывозить. А вот меня просто удивило количество сгущенки. Оно часто используется при приготовлении питания? Ну, сгущенка достаточно часто используется в виде НЗ. В садах есть такое понятие, как вещи, которые держатся на случай, когда отсутствует, например, вода, либо резко прекращены поставки продуктов. Если разделить тонну сгущенки, о которой вы услышали, на 128 учебных заведений, это соответствует как раз тому количеству, которое у них должно лежать как запас. Если вдруг по какой-то причине, метель, там еще что-то происходит, нет поставок молока, это продукт, который его заменяет.
То есть, а вот эти все скоропортящие, типа молока, продукты, они... Мы их вывезли сразу. Нет, их не утилизировали. Те скоропортящиеся продукты, к которым мы относим молочные продукты, творог и так далее, яйца, были сразу после объявления карантина компаниями-поставщиками вывезены со складов детских садов. Поэтому у нас их просто нет. У нас ничего не пропадет.